Нашого загалу поставимо гідність
called Gurukyu Karti University, Magma Karta. Наш начальный завод занесную начальную культурную господарственную культурную материально-техническую базу. Известен представитель науково-политического персонала. Навчальний процес буде забезпечувати 147 тих, хто має титул доктора, професора, кандидата наук та доцента. Цьогоріч, кілька днів тому, ми відкрили нову їдальню, де харчування здійснюватиметься за найсучаснішими стандартами, тому що переконані, що харчування впливає на систему передачі знань та інформації. Цей святковий день я хотів би найсвятичніші сказати слова вдячності спортсменам, прикладникам нашого університету, які тільки що повернулися із змагань на Кубок України з кожним індивідуального спорту і виборили там високе друге місце в нашій системі. А місяць тому стали чемпіонами Європи у Польщі, де із 8 можливих переможних днів 4 рази лунав гімн нашої держави, прославляючи її та в цілому університет. Цей святковий весняний день наші особливі слова вітання і вдячності першокурсникам та їхнім батькам за те, що обрали непросту складну професію рятувальника, за те, що обрали систему рятувальної служби, за те, що обрали наш навчальний заклад. І в той же час завірити, що ми докладемо усіх зусиль, аби ваше навчання і перебування було змістовним та цікавим. Також хотів би слова привітання сказати усім, хто навчається на старших курсах, курсантам та студентам, пам'ятати те, що ми говоримо завжди. Немає такого навчального закладу, який би навчив людину на все життя. Найголовніше сьогодні – це вміти навчатися і обирати для себе найпотрібнішу інформацію. Як і імені вчені ради, від себе особисто вітаю вас з початку навчального року з відчуванням міцної студентської і студентської чесної дружби. Гарного старту на подалиці впродовж усього року і гарного фінішу. Дякую.